Я б дуже хотів, щоб три удари тобі виписав особисто Жан Білінюк. Але, на жаль, його нема, але є шокери. Три розряди струмом. Сук! Не кричи. Не кричи. Ви перестали відчувати біль? Я перестав відчувати, блядь, вообще человечность до тебе, п***ціна, блядь. Ви ж знаєте, що я дуже сильно емоціональна людина. Струмаут починається прямо зараз. Мені здається, я не знаю, як українською, як буде предлоги. Предлоги? Так, да, местоімення, предлоги. Такі. Чому? Можливо, це просто слова, які ми не викликали. Це не українські, просто я слова. Це паразити. Паразити. Слова паразит. Да. Ну і ще й може движення, що він вже ніколи до мене робить. Ні, я коли отак робив, ніхто нічого. Нічого не було. Ні. Паутина не вилітала. І як просто махи. Хорошо, значить так, дивись. Тоді Женя говорить слова паразити. Вірно? Слова... Да. А ось все. А те, що було у нас цей, що версія була як не суржик, а цей. Ну ці, Вася, ось... Феня. Да, оце, да, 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 да. Ну слова паразити вони називаються. Слова паразити. Хорошо, і чого тоді? І прикметник. І прикметник. Я кажу прикметник, його б'є. Ігор каже прикметник і тебе б'є. Так. Да. Так, мене б'є, коли ти кричиш. Я Ігоря, коли я звертаюся. Ні, подожди, а коли. А коли, коли ти казав зараз, коли в наушниках я був, це да, ти казав перший, другий, третій. Ні, чи просто відповідає на питання, який. Струмаут закінчено, у вас було вдосталь часу, щоб визначитись. Хто відповідає? Всі відповідали ж, так? Я. А, ти не відповідав ще? Я не відповідав. О, давай, Ванька. Давай. Значить так, по нашій версії. Женю б'є за того, коли Ігор говорить прикметники. Раз.